На сесії міської ради 17 листопада найбільше обговорень викликало питання про створення комунального підприємства пасажирських перевезень. Реформи у цій галузі в місті планують провести вже до середини наступного року. Зокрема, планують закупити автобуси, розробити нові маршрути, оновити автобусні зупинки та змінити систему оплати за проїзд. Якщо комунальне підприємство, яке створиться, не отримає повну кількість автопарку, тобто фінансові ресурси не дозволить, відповідно, треба буде деякі маршрути виставляти і далі на конкурс для перевізників. Але в ідеальному випадку вийде так, що у місті будуть тільки комунальні автобуси. А фінансування міського бюджету буде, так? Да? Фінансування частково міський бюджет, це є перший внесок, принаймні різні банки пропонують по-різному. Це процедура та ж сама, як конкурсу, хто краще запропонує. Схиляємося до того, і це також буде подаватися вам на сесію на розгляд, що має бути або лізинг, або кредит на придбання даних автобусів. Присутні депутати внесли свої пропозиції та висловили зауваження. На даний момент частні перевізники в основному б'ються за клієнта і вивозять їх, ну, і розвозять там до Свигова і ще кудись. А такі напрямки, як Івана Франка, Монастир, Паланок, люди чекають по півтори-дві години, не можуть шибка, не можуть наповнити і коли сидить там по 5-6 чоловік, то маршрутчик чекає до останнього. Крім того, є багато звернень, в тому числі і до мене, що частники, як правило, не хочуть перевозити пільгову категорію наших громадян. Ми маємо цю систему ламати, але навіщо для цього купувати автобуси? Давайте просто примусимо і створювати комунальне підприємство. Я особисто не вірю у комунальне підприємство. Після дискусії рішення створити комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» депутати все ж підтримали. За словами першого заступника Мукачівського міського голови, перемовини щодо вибору моделей автобусів та їхньої вартості з компаніями-постачальниками ведуться вже півроку. Паралельно розглядаються пропозиції фінансових установ, умови кредитування або лізингу. Автобуси будуть обладнані спеціальними пристроями для перевезення пасажирів з особливими можливостями. А також ми хочемо прибрати обіг готівки з самих автобусів. За нашими планами буде розроблена чітка і зрозуміла для всіх система оплати за проїзд. Будуть квитки на тиждень, будуть квитки на місяць, будуть квитки на рік. Вони будуть придбаватися в спеціальних місцях, тобто готівка в автобусах ходити не буде. Цими днями оголосять конкурс на керівника комунального підприємства, якого визначать за 2 тижні. Він, за словами першого заступника, і повинен займатися реалізацією цього проекту. А повноцінно підприємство має запрацювати у травні 2017 року. А що буде з теперішніми перевізниками? Якщо нам вдасться повністю домовитись з фінансовими установами про покупку 100% парку цих автобусів, то, звичайно, підприємці на цьому ринку в місті Мукачеві їх не буде, оскільки буде працювати комунальне підприємство. Якщо нам це не вдасться, то на ряду певний час, доки ми не укомплектуємо 100%, будуть працювати і підприємці, які і зараз здійснюють перевезення. За словами Ростислава Федіва, до створення цього підприємства міську владу спонукали численні скарги громадян на якість пасажирських перевезень у місті. Як зазначає перший заступник, щоразу при заключенні договорів вимагали від перевізників покращити умови перевезення, забезпечити проїзд для людей з обмеженими можливостями та культуру перевезення. Ми неодноразово підприємцям, які здійснюють пасажирські перевезення, пропонували закупити нові автобуси, сучасні, комфортні, але вони на цю пропозицію не пішли. Тому ми вирішили зробити це самі. Створюється комунальне підприємство, вони просто не зможуть конкурувати з новими комфортабельними автобусами, з кондиціонерами, тому я думаю, що вони не будуть конкурентами на цьому ринку. Перевізники спростовують інформацію щодо вимог модернізації автобусів. А до вас, наприклад, зверталася міська влада з пропозицією модернізувати якось? Не зверталися до мене. Ні. Ми тепер не знаємо, що робити. Або нам купувати автобуси, або нам щось їх ремонтувати, або не ремонтувати. Бо нам вже хочуть у нас все забрати. Як так робити? Можна у таких умовах, якщо ми не знаємо, а що завтра буде з нами? Якщо є якісь до нас претензії, то ми можемо їх виправити. Але поки що до нас влада не доносила ніяких претензій. Хотіли нас зібрати, десь 15-го числа, як вони говорили, ми вас зберемо перевізників. Ніхто нас не зібрав.
Поэтому вот мы звертаемся сейчас. Они перед этим говорили, конкретно даже со мной, с головой ассоциации, что мы решили поставить свои автобусы европейского возраста и так далее, и тому подобное. А чтобы я, как говорил, что давайте, если у нас какие-то недостатки, давайте примем меры, сделаем, сделаем комиссию, у кого-то какие-то недостатки, поставим его на место, и чтобы было все в рамках, закона. Інше питання, яке вирішуватиме влада міста, за словами Ростислава Федіва, компенсація за пільгові перевезення. Таким чином, кошти надходитимуть з міського бюджету до комунального підприємства. Тим часом підприємці, які поки працюють на рейсах, кажуть, протягом майже року не отримали компенсацій за перевезення пільгових верств населення. Нас просила влада, щоб ми возили пільгову категорію безплатно. Ми домовилися, і ми їх возили. Відшкодування ніяких не було. Вже проходить рік, відшкодувань нема. Од нас требують багато, але грошей платити нам не хочуть. Як із цим боротися? За цілий рік нам не відшкодували ані копійки. Ми возимо їх в повному обсязі, так як нас попросила влада. Ніяких претензій нікому не ставимо і нікого не виганяємо. І тут кінці кінців показується, що ми лишаємося без нічого. Звичайно, що проблеми з маршрутками у Мукачеві є. Інколи не надто привабливий вигляд, як зовні, так всередині. Взимку холодно, влітку спекотно, подеколи невідповідне ставлення водіїв. Мукачевці сподіваються, що комунальне підприємство, яке займатиметься перевезеннями пасажирів, яке буде створене за їхні кошти, платників податків, виправдає їхні сподівання на якісні та дешеві перевезення, на те, що умови будуть кращі, а ціна за проїзд менша. Та ці давно вже не списані автобуси, вони такі всі пошарпані, дерті, що прямо аж стидно. Чесно вам кажу, дуже стидно йти у таких грязних автобусах. Доволені ви якістю перевезення у автобусах наших мукачівських? Да, я недоволен, а чим недоволен? Знаєте, може з одного боку йдуть сльози, з другого боку, а люди купували автобуси, що з ними будуть робити? Перевізники, вони ж вклали гроші, правда? Нормально у нас маршрутки, тому що є більш важливі діла і більш важливі питання в городе, которые нужно решать. А наши маршрутки нас устраивают. Все, что новое, оно будет дороже стоить, дороже будет перевезение. Это не каждому даже, как говорится, лучше пешком получается дойти. Потом они очень грамотно все ездят, они очень хорошо относятся к пассажирам сами, непосредственно шоферы. Я нічого плохого не бачу в наших маршрутках. Інше питання, яке цікавить людей – вартість квитків. Чи отримають містяни можливість їздити дешевше? Ми теж запитали першого заступника міського голови. Ми розробляємо бізнес-план, ми готуємося до співпраці з фінансовою установою. Поки що в цей бізнес-план входить розрахунок квитка 4 гривні. Але про те, що я сказав, що будуть місячні, будуть піврічні, будуть річні квитки – звісно, там ціна буде навіть дешевше. У міській владі кажуть, комунальне підприємство буде комерційним. Міський бюджет має оплатити перший внесок та короткострокове обслуговування лізингу або кредиту. За попередніми розрахунками, це має бути 10 мільйонів гривень з бюджету міста. Щодо того, де закуплять автобуси, з якої країни і які це будуть виробники, не озвучують. Кажуть, поки що обирають. У підприємців, очевидно, змоги придбати нові автобуси нема, адже нові дорожчі у кілька разів від тих, що їздять зараз. Не зрозуміли поки і питання з працевлаштуванням людей, які працювали на рейсах. Хоча, за словами заступника міського голови, водії можуть звертатися з приводу працевлаштування. А що робити іншим людям, які задіяні у цій сфері, та якою буде доля підприємців, теж питання поки відкрите. Тим часом рішенням сесії міської ради у Мукачеві створили міське комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» та затвердили його статут. Чи виправдає це підприємство затрачені кошти платників податків та сподівання на якісні перевезення, стане зрозуміло уже незабаром.